Кот делает. Охотник. Нельзя? Лёва, нельзя. Хочу мясо свежо. Трусенька, трусь, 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 трусь. Трусенька, трусь, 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 трусь. Здравствуйте, дорогие зрители. 11 июня 2020 года. У нас аномальная жара. Это ветка каштана, яка висохла за 2 дні. Но не на солнце. Вона була под навесом. Це наші кролики. Ласка і Бос. Випускаються, вигулюються, тому що сумасшедша жара. Благо, що мої кролики содержаться в напольному содержанні. В вольєрах в поміщенні. Собирають кукурузку, хрупають. Ласочка, будеш кушати листочки? Хруп-хруп-хруп-хруп-хруп. Кот делается такие большие-большие. У меня 2 солнечных котика есть. Лёва и есть Грусь. Это вы бачите Лёву. Лёва. Красавец. Ай, ты красавец. Ты солнечный мальчик. Да? У него такая коронка вырисовывается на мордашке. Бачите? Темніше, буде взрослий, буде красивий. Зараз я вам показую перепіла. Ось так, пішла я зараз в холодочок, стою в холодку, але птиця у нас ходить ходуном. Повторюсь ще раз, у нас 11 июня 2020 року. У нас аномальна жара, і я пронаблюдав по своєму календарю, 2018 год, тоже вот таких вот числах, тоже была аномальная жара. Вот у нас в регионе, в Украине, я проживаю город Первомайск, Николаевская область. Птица в помещении, включена вытяжка, включенный внутренний вентилятор. Вот, и утром и вечером открытие вообще настежь. Утром і вечором, да, відкриті настіж двері, днем вони закриваються, даби не було потока гарячого воздуха. Ну, птиця в поміщенні пересаджена, не така плотна посадка. І для того, щоб була лучшого качества заплідненість, тому що при такій жарі, звісно, інкуб яйцо може бути з більшим процентом неоплода. Так як птиця сидить і її не до гулік, посаджені, чуть більше я увеличила і додала по 3-4 самця. Ви скажете, як же ж по 3-4 самця, значить в клітці, де знаходиться охотник. Нельзя? Лёва, нельзя! Хочу мясо свежо. Сейчас вы видите курочку. Это курочка февральский выводок. И они у меня отработают. Значит, вступили в работу в самом конце, почти что в начале марта.
От, і вони візьму я з них інку яйцо, і ця птиця у нас уже уйде в июлі місяці на м'ясо. Давайте посчитаємо, скільки ця птиця у нас работала. Якщо з возраста, значить, родились вони, лупились перепелята в 20-х числах декабря. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь. От 20-х числах июня птиці буде 6 місяців, і вона у нас благополучно уйде на м'ясо. Є заміна птиці. Чому я взяла цю іменно птичку і вам її показую? А ви бачите, да, що птиця наша з отаким от длинним клювом. Це почти, що можна сказати, орлінний клюв. Дуже хорошо обнаружувати от такі дефекти у птиці, як вони підходять до кормушек. От приходите ви їх там утром кормити, в обід, ввечері, і наблюдаєте, опа, птичка підійшла, кушає, і ви можете, буквально постояв пару минут, подивитися, можливо, у якоїсь птички повріження глаза, так як є, що птиця крупна, в них голови здорові, і ячейка клітки сітки 2,5 на 5 сантиметров, ну і, можливо, що десь глаз повредила, тобі ж птиця могла повредити, тобі ж от в клітки, в сітки просовує голову, і десь вони повредили. Всегда обращайте внимание, якщо у птиці є такі дефекти, їх желательно убирати, і желательно убирати даже саму от эту от птицу, її можна пускати на суп, вона все нормально, не больна. От, ну, це перепіл. Перепіл, і буває таке, що є орлиний клюв, є як у самців, є як у самок. Ну і давайте поговоримо, що зробити з цими орлиними клювами. Оставляти їх або не оставляти? Можу сказати, якщо ви обнаружили, його желательно обрізати. Желательно обрізати до от до піднебінничка, близько не брати, от як старий ноготь. Старий ноготь можна обрізати ілі кусачками, ілі ножницями, ілі секатором, так акуратненько, гостреньким. Ілі же я візьму от ножниці по металу, я завжди ними от стараюсь раз і обрізати, не дуже близько. Якщо оставляти цю птицю і невнімательно относиться, я маю в виду, не, ну, є там клюв, да і є там клюв, пускай і буде. Ну, ця птиця не буде довго живуча у вас, так як з кормушки її все одно підібрати корм не так-то удобно. Вона тільки може їсти, якщо кормушки повні, якщо от її попадає в цей длинний клюв. Якщо в кормушках там вже менше корму, вона вже може і не покушати. Також вода. Якщо у мене ніпільне паєння, птиці буде складновато пити воду. Так що я вважаю, що краще би отакі дефекти убирати, а краще дай таку птицю отварити собі на суп. А ну, пташечка, покажи нам свої лапки. Тихо, нежелательно тебе переворачувати. От такі лапки у нашої птички, якої от почти 6 місяців. Натоптиші є, так як ця птиця тяжула. От і красавиця. Прям і хорошо, да? Прям і хорошо. Лена тобі обрізала. Буває так, що може і ближче візьму. А буває так, що візьму ближче і можу чуть підрізати клювик, і піде кров. Ну, нічого страшного, не треба туди не заливати ніякої перекисі, ніякої зеленки. Все швидко саме затягне. Так, і ми зараз подивимося. Вот а, клювчик. І вот а. Ось такий вийшовся клюв, який ми відрізали нашої перепілочки.
Вот и весь, скажи, вопрос решен. То ли мы пошли к дантисту, то ли мы пошли в салон, то ли мы пошли к косметологу. Покажи. Ой, так хорошо. Смотри, клювик закрывается. Вот такие процедуры желательно делать птице. Все, пошли до своих друзей, товарищей. Ты трошки остыла, тут прохладновато, воздушек пішов, ветерочек. А в помещении очень жарко. Ну, что? Мясо пахнет или ты уже боишься? Что ты скривився, Лёва? Вот ты мне скажи, что ты скривився? Лёва? Зверь есть зверь. Что ты не зробишь? А птичку мы все-таки любим. Нашу золотую перепелочку. Лёва, придумав? Нюхая, нюхая. Алена та птицу забрала. Лёва. Тигр кошачий. Цей перепіл от з красним крилишком. Це у нас свіжа добавочка. От ще одна свіжа добавочка. От як вони хорошо стали. Всі втроєм. Це добавлені на цю батарею три самця. Свіжа птиця. Даби вони були поактивні і покривали нам птицю. Так як ми продаємо інкуб яйцо. Перепіла породи Альбінос Техаски. Це перепіл самий крупний із м'ясних пород. Птицю ми убрали з верхніх етажів. От знизу три етажа, а верхні етажі у нас пусті. Клетки есть как четырехэтажные, есть как пятиэтажные, но пятиэтажные мы не используем вообще летом, потому что там птица на верхних этажах может просто подушиться. Разница в температуре до 5 градусов, разница, если на нижних этажах может быть 20, значит верхних может даже достигать и 28 градусов. А що може бути для цієї птиці? Ну,
сказаться на том, что птица может просто подушиться. И тут мы видим один петушок, вот у нас с крылышком. А у нас петушки вот с зеленкой по голове, митяни. А добавочка у нас вот именно крылышко красное. Это самый нижний этаж, и тоже наша птичка ходит ходуном, жарко. Уменьшили плотность посадки птицы. Жду ваших комментариев, можете тоже написать, с каких вы стран, есть ли Украина, с какой области, какая у вас на данный момент погода и как обстоят дела с вашей птичкой такой, как перепел. Жарко тобі, да? Вірю, духотіща.